З настанням холодів чернігівські надзвичайники вирушили у профілактичні рейди, аби інформувати мешканців приватного сектору про можливі загрози, передусім під час використання пічного та газового опалення. Рятувальники опитували мешканців будинків, оглядали обладнання та роздавали інформаційні листівки. Необхідність в цьому з'явилася через збільшення трагічних випадків внаслідок недбалого використання печей. З початку року на території Чернігівського району загинула одна людина в пожежах, спричинених порушенням правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей. Порівняно з 2022 роком загинуло 11 осіб. Загалом через несправність або неправильне користування піччю за 11 місяців поточного року виникло 87 пожеж. Порівняно з 2022 роком 88 пожеж. Фахівці ДСНС закликають дотримуватися базових правил безпеки та завчасно готуватися до опалювального сезону. Вони радять постійно очищати димоходи від сажі, білити і штукатурити печі, класти на підлозі металеві листи відповідного розміру. Зокрема, поряд з обладнанням категорично заборонено розміщувати горючі речовини.